14 вересня для вірян Української православної церкви у Смілі став особливим днем. Зранку, зібравшись на подвір'ї ще недобудованого храму Святої Мучениці Євгенії, усі очікували на приїзд архієрея Православної церкви України, голови військового духовенства всієї України, митрополита Черкаського і Чигиринського. Першими владику Іоанна зустрічали діти. Дорогий владико наш, як приємно для всіх нас, що до нас ви завітали. Це святковий, добрий час. Все питом душі. Ми на цей день чекали, щоб перше в нашому храмі зустрітися із вами і розділити радість, яка у нас з небес. Молитву вашу віримо і благодать чекаємо з небес. Хай вам матінка причиста, дівчинку благодать, за молитву щирі ваші нагородить вас стократ. Спасибі за гарні слова, діточки. Високопреосвященніший владико, наша смілянська громада вітає вас на порогах нашої святині. Ми маємо велику честь вітати вас, о дорогий владико наш. Ми вдячні вам, що завітали до нас у цей осінній час. Запрошуємо вас до нового храму, щоб Господу і всім святим молитву звершить разом з нами. Сьогодні ми дякуємо Богу за милість єпископа в храмі вітати і в спільній молитві відчути світлу радість і святі небеса прославляти. Ми віддаємо найвищу вам шану, бо в вас живе Церква Свята. Ми віримо, що вашу присутність у храмі є видимий символ Святого Христа. І разом із вами благаємо Бога, щоб мир в Україну послав. Я теж сповнений радості сьогодні бути на нашій громаді, мати, бачити наших смільчан і бачити можливість молитися разом за нашу перемогу. Прийнявши з рук смілян запашний корова як символ гостинності, владика Іоанн благословив вірян і очолив божественну літургію. Соборну молитву за Україну і нашу перемогу спільно з митрополитом Черкаським і Чигиринським звершили і священики з сусідніх благочинь. Сьогодні бути вітати громаду міста Сміли, громаду преподобної учениці Євгенії і, звичайно, всіх гостей громади. Сьогодні я вперше з радістю служу з отцями смілянського благочиння, які зробили рішучий крок в свій час, в потрібний, до речі, час, і зробили, нанесли удар по ідеології руського міра. І я би, напевно, із цього хотів почати, що кожна парафія, яка на радарі руського міра, це парафія Московського патріархату. І коли вона уходить звідти, вона зникає з цих радарів. Це термінологія наших шановних військових. Звичайно, я, напевно, хочу ще привітати всіх військових. Мало любити Бога, а Господь сказав, що любов до Бога виражається в любові до ближнього свого. І лише по цьому Бог пізнає, що людина любить і Бога, в тому числі, здатна любити. І тому наші воїни зараз роблять оцей подвиг любові, де на справі вони, на ділі своєму, жертовністю своєю, кров'ю, потом, трудами, вони захищають землю, захищають свій народ і здійснюють саму головну заповідь. Нема більшої любові, як хто покладе душу свою за друзів своїх. Якщо ми можемо захистити те, що Бог нам доручив, ту землю, на якій ми живемо, народ свій, історію, культуру, то тоді Бог по цьому бачить, що ми здатні і достойні жити в небесному царстві, в якому теж не все було завжди так тихо, спокійно, мирно. Ми знаємо, що бунт денниці був на небесах і війна. Війна ангельського світу, ангели проти ангелів, або, вірніше,
Небесні воїнства проти демонів, бо відпавши від Бога, ангели стали демонами. Ми дуже раді, що ми об'єднуємося зараз. І я радий співслужити з отцями, які нанесли оцей удар. І, напевне, це одне із благочин Черкаської єпархії Смілянської, яке так масово зробило такий крок і показало приклад, як має діяти вся Україна. Цього дня владика Іоанн виконав почесну місію, вручивши настоятелю храму Святої Мучениці Євгенії Богданові Степчуку, котрий цього дня відзначав ювілейний день народження, почесну нагороду предстоятеля Православної Церкви України митрополита Епіфанія. Блаженніший предстоятель нашої церкви, владика Епіфанії, благословив вам насіння Христа з прикрасою. Це є достойна нагорода. Зараз іде війна, і не дуже ми нагороджуємо за невійськові якісь справи, але духовна сфера – це теж армія, це теж війна, це теж боротьба. Ми це бачимо, як іде на цій площадці війна. І у вас, вважайте, вже не арт-система радянського зразка «Хімарс». У вас вже, тут ви вже будете поражати диявола, і ваша молитва має стати ще сильнішою, ще щирішою, і, відповідно, нагорода символізує довіру Бога до вас і сподівання від вас, звичайно, трудів. Тому я щиро вас вітаю і хочу вручити вам таку просвору, яка є символом нашої любові, вже молитви за вас. Також за підтримку Української православної церкви відзначили і мецената Сергія Рудика. Власне, завдяки йому у Смілі вдалося звести православний храм Святої Мучениці Євгенії. За заслуги перед поміцненням Української православної церкви по Божому народу Рудик Сергій Ярославович нагороджується орденом Святого архістратига Михаїла першого ступеня Епіфанії митрополит Київський всієї України. Хочу потиснути руку, обняти вас. Дуже радий. Це воїн, який не мав поразити, тому і ви, нехай не маєте ніколи поразити. Продемонструю, щоб віряни наші всі побачили цей орден. Архангел Михаїл, хай береже вас і нагородить. Тож візит митрополита Іоанна у Смілу став досить символічним. Він вкотре підкреслив, що нині українці продовжують єднатися. І могутня сила щирої молитви, котру щодня має звершувати кожен з нас, обов'язково зупинить ворогів, допоможе зберегти волю нашого народу і суверенність незламної української держави.